Усім вітання, з вами Трускавець Онлайн. Хочу попередити водіїв, щоб були пильні та уважні, коли залишають свої транспортні засоби біля будинків, знімають колеса і крадуть з автомобілів речі. Ось так з автомобіля зняли 4 колеса. Немає 4 коліс. Попереджайте ваших родичів, які приїжджають з-за кордону, щоб ставили якісь секретки. Ось польських блях зняли 4 колеса. Поліція зараз дивиться в камери, дивляться і будуть вичисляти тих, хто знімав колеса. Сталася ця прикра подія вночі з 29 на 30 біля будинку номер 36, де знаходиться Урбан бібліотека. Так що водії, будьте обережні.